Та ситуація, яка є на ринках, в тому числі на ринках правосуддя і торпеди, це є те, що гинуть наші солдати на фронті. Тому, коли мова йде, що Ні. Ви знаєте, які процеси не йдуть. Ви не пов'язуєте політику, бо... Люди не мають грошей, щоб допомогти. Це не смерть людей на фронті. Про що ви говорите? Не в'язте Божі, дарте є.